Багато хто каже, Ісус вже сказав, любіть ворогів ваших, і зосереджуються тільки на цьому. Вони люблять ворогів, але при цьому не люблять своїх рідних і близьких. А що говорить Святе Письмо? Хто не дбає про рідних і близьких, той відрікся від віри і гірший за невірного. Ти любиш ворогів, які можуть робити все, що завгодно з твоїми рідними і близькими, але тоді де ж твоя любов до ближніх? Якщо не зупиняти зло, а покривати його, бути толерантним до нього, тоді у світі будуть панувати хаос, беззаконня, безбожність і злочинність. Май розум.